6 числа, в цей четвер, комунальне підприємство Івано-Франківського водокотехпрому буде проводити профілактичні роботи на мережах водопостачання та водовідведення нашого міста. Безпосередньо будуть проведені роботи на Чернігівському комплексі водочисних споруд, на насосних станціях, на станції аерації і на самих мережах. Це є приблизно планові роботи, які ми раз в рік проводимо, але попереджую ще раз, це не є повне відключення, це просто пониження тиску на подачі води на місто на наших мережах. Вода буде подаватися з зменшеним тиском, можливо, десь відчують певний дискомфорт мешканці верхніх поверхів. Але ще раз попереджую, ми плануємо ці роботи провести орієнтовно з 10-ї години дня, тобто зранку, до орієнтовно 19-ї, 20-ї години вечора.